Радіо Лада. Радіо Лада. Настольна книга подкарпатських русинов «Псалтир». Недавно Інститут історії і філології предложив адаптований текст «Псалтирі» к днешньому язикові карпаторусинов, призваний помочи молодим русинам легше читати і повніше урозуміти смисл псалмов Давида, які переведені були у 863 годі по просьбі славяно-руських князів 1150 літ назад святим Кирилом і Мефодієм. Вони перевели не просто із старого язика, а із спеціального перевода Септуагінти. Перевод 70 толковників – самий важний і точний перевод Ветхого Завета із староєврейського оригінала на старогреческий язик у 3-му віці до нашої ери по указу царя Птоломея, а потім на наш слав'яно-руський язик. У повній версії сохранився цей перевод у свитках 4-5 віка нашої ери. А от, що він самий чистий і главний, вияснилося іще в 1948 годі, коли були знайдені кумранські свитки, коли мали часті Септуагінти оказалися в Кумрані майточними, майдревніми документами Ветхого Завіта. Но приту й стало очевидно, що між масорецьким єврейським текстом Ветхого Завета і текстом Септуагінти є деяка різниця. Раніше вважалося, що сам текст Септуагінти несовершенний, но кумранські свитки підтвердили наоборот. Септуагінта – самий драгоцінний добротний перевод із іврита на греческое койне. Вся унікальність псалтирі для русинів в тому, що святі браття Кирил і Мефодій основали для слав'яно-русинів у 863-му іменно сей древній неподпорчений текст Септуагінти, котрий в житті церкви Восточної особо важний, бо сохранив майточне розуміння текста Писання. В Новому Завіті видимі же послідователі Ісуса Христа знали і основали іменно текст Септуагінти. Це розуміли брати Кирил і Мефодій. Доказано, що много із міст із Ветхого Завета сохранилося чисто лише в Септуагінті. Слав'яно-русини уже 1150 літ хоснують текст Септуагінти, сокотять псалтир на церковно-слав'янському язикові і дуже її полюбили. Ця книжка стала настольна книга русинам за 1150 літ. По ній училися наші предки, наші діди читати. І в церкві красно псалми читати, по домам псалтир читати. Многі слав'янські народи цей перевод утратили, бо їм нав'язали латинику. Адаптований цей текст в псалтирі – результат многолітнього труда, созданий на многочисленні просьби церковних людей молодої верстви русинов. В той час, коли на горизонті появляється угроза для біблейського язика карпатських русинов, рождається і духовно-національного защита. В рамках природного і іного права церковних людей вибирати язик богослуження – це твердо хранити старий і є предложений адаптований текст в псалтирі. Радіо Лада. Радіо Лада. Даний труд важний спознати феномен русинського народу, хранити сперва своє, а лиш пак знати і чужое. Адаптований текст псалтирі необхідний древнім місцевим жителям Карпат, особливо молодежі, нашому будущому, як церкві, народу, так і всій восточній цивілізації, що хочуть читати і молитися на вище тисячолітньому язикові своїх предків русинів. Вот почему цей наш язик русинов, по праву називають люди біблейським, бо цей язик і перевели позад 863 года святий Кирил і Мефодій, і так ми получили
священное нашее Писание. Радіо Лада. Радіо Лада.